інформацію. І везде в тебе є якісь результати, при звітності потім показати. Ну, 100%, що я маю потім на увазі, перевірять. що коли люди прийшли на презентацію РХОЦ, там йде, сидить людина і їх реєструє, просить прізвище, ім'я по батькові, номер телефону та імейл. От. А потім ми знову їм даємо таку... Ні, ніхто давати не буде. Оце пішло електронне, все, що зібрало, там все. А тут є лист реєстраційний, і в кінці по цьому всьому, коли виступили, ти маєш опитати, чи їм сподобалося і наскільки цінна ця інформація. Ви, мабуть, трохи про різні речі говорите. Вони говорять про те, що коли прийшли, наприклад, на реєстрацію наркоз, да? От вони прийшли наркоз. Чи давати їм таку саму друковану, от ми онлайн зробили, таку саму роздрукувати, і щоб вони її заповнили на навчання? Ні, це буде друга, мені здається, не така сама. Не про те ми говоримо. Ні, звісно, не про те. Ми це ж буде вже вияснили, зовсім що це не інше. дуже